в понеділок, 26 лютого, ми зустрінемось в цій студії з людьми надзвичайно високих морально-етичних якостей. Ми говоритимемо про благодійність. А саме про соціальний проект «Благодійна операція пластини вушної раковини». І розкаже нам про це лікар Сергій Козар. А студенти Мукачівського державного університету Олександр Ференцик та Віталій Горват розкажуть нам про благодійні проекти на теренах нашої області. Отож, робімо добро разом!